Ну і далі поговоримо про таку досить сенситивну тему, я б так сказала, саме для всіх українців та для світу, а саме про втрати України під час повномасштабної війни, яку розв'язала Росія, і саме ці втрати складають до 13 тисяч загиблих захисників. Про це заявив керівника офісу президента Михайло Подоляка. Я поясню, чому в офісі президента почали коментувати втрати нашої сторони, адже раніше інформація про втрати української армії підпадала під гриф секретно. Тож нагадаю, так би мовити, контексту середу президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн присвятила своє звернення плану конфіскації заморожених російських активів та створення спецтрибуналу для покарання Росії за злочин агресії проти України на початку своєї заяви фон дер Ляйн сказала, що вторгнення Росії в Україну принесло смерть спустошення та невимовні страждання. І що за оцінками на сьогодні в Україні загинули понад 20. Тисяч мирних жителів та 100 тисяч українських військових. Втім, відео де Урсула фон дер Ляйн говорить про 100 тисяч загиблих українських військовослужбовців, було відразу відредаговано. Пізніше з'явилося уточнення від представників Єврокомісії, що 100 тисяч це загальна кількість поранених та загиблих. Першим на таку заяву відреагував радник ОПА Олексій Арестович в інтерв'ю російській журналісті Юлії Латиніні. Він сказав, що втрати України складають близько 10 тисяч. Згодом з подібною заявою вийшов і Михайло Подоляк. Посадовець зазначив, що Урсула фон Дерляїн помилилася, і це є очевидним. Тому вони і видалили це відео та прибрали ці цифри. Існують офіційні оцінки Генерального штабу, які озвучує верховний головнокомандувач, і Вони складають від тисяч. До 125 з половиною тисяч загиблих, і Подоляк також додав, що у нашої сторони на жаль більше втрат саме через поранення проте наголосив, що кількість загиблих цивільних українців точно не 20 тисяч, і ця цифра може бути значною. Він нагадав, що на тимчасово захоплених росіянами українських територіях. Досить величезна кількість поховань і катівень, і на жаль, поки чітко сказати ту цифру втрат серед цивільного населення, ніхто не може, адже саме ця цифра буде встановлюватися після деокупації наших територій, тобто не потрібно втраплятися на ось такий гачок, реагувати на такі досить кліп, клікабельні заголовки. А от маємо офіційну заяву від офісу президента, на жаль, так як з'явилась. Ця інформація в інформаційному просторі тому відреагували на банковій і досить чітко та лаконічно пояснили українцям саме, чому це була помилка, і назвали цифру, конкретну цифру втрати. Я ж, до речі, додам, що Генеральний штаб Збройних сил України він щодня публікує втрати саме російської сторони, і от там цифри досить красномовні. От станом сьогодні на 2 грудня. З 24 лютого, спочатку повномасштабної війни, до сьогодні російська сторона втратила вже 90 тисяч 90 російських військовослужбовців. І Це звичайно, що такі досить приблизні підрахунки. Це тільки втрати ліквідованих військовослужбовців Російської Федерації. Звичайно, що тут немає тієї кількості російських військовослужбовців, які отримали поранення, або ж ну не всіх вдається порахувати, тому вочевидь, саме після. Закінчення цієї війни ми будемо знати більше цифри, будемо оперувати іншими даними. Але навіть на сьогодні 90 тисяч, тобто до позначки 100 тисяч, рухається Російська Федерація. Втім, ми бачимо, що кривавий диктатор Путін він не зупиняється у своїх намірах, постійно продовжує мобілізовувати своїх військових і тому. Думаю, що ця цифра на жаль, але буде зростати і далі.